Коротше говоря, нам двері не відкриваються. Ми, блядь, Діма спиздив халат. Добре, що їхали. Гуляємо, блядь, на волі, йобані, блядь. Відкрийте двері, бо мені так піздато, нахуй, реально. Так, ти ж відкрий двері. Ти що, гониш? Ну, я зараз залізу через балкон. І зараз буде якийсь... Пожалуйста. Пожалуйста. Зараз буде якийсь взрив там в кімнаті. Я тобі відвечаю, нахуй. Стріляй. Нас зараз застрелять, нахуй. Ну ви нам відкриєте двері чи ні? Ну, будь ласка. Я їм предлагав, вони кажуть, на слідущу суботу. Іди відкрий двері, пожалуйста. За лупу, дупу, щоб голова не шаталася. Чула, що кажу? Що пизда, нахуй? Пес! Ти маму мав? Пес, ти маму мав, ти де курточку взяв? Відкрийте нам двері, ну йо-моё! Ну що ти граєшся? Я зараз їх зламаю піду. Ну я зараз їх зламаю піду. Нехуй п'ять.